Про громадський транспорт у Луцьку говоримо сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість сьогодні в студії Віктор Главічка, начальник відділу транспорту Луцької міської ради. Доброго вечора. Добрий вечір. Вперше, спочатку хочу вас запитати про той інцидент, який трапився на минулому тижні, у п'ятницю, коли перша маршрутка Луцька в'їхала в житловий будинок. Можливо, ви розкажете про цю ситуацію трішечки більше. Так, дійсно, сталася дорожньо-транспортна пригода, але я спілкувався з слідчим, який виїжджав на місце події. Наші працівники виїжджали на цю дорожньо-транспортну пригоду, тому що вона отримала резонанс і в засобах масової інформації. Адже така неординарна ситуація, що автобус, виїхавши за межі проїзної частини, здійснив рух по тротуару і зіткнувся з будинком по вулиці Дувнівській. Зі слів, як і пояснень пасажирів, які були в автобусі, і вже самого водія, водій під час керування транспортним засобом десь частково втратив контроль над автомобілем, втратив якби свідомість. От, як він пояснює, в нього там потемніло в очах, і насталася така дорожньо-транспортна пригода. Добре, що внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав, там відповідно автобус тільки отримав механічні пошкодження і було пошкоджено там частково там стіну будинку, але на сьогоднішній день там претензій, як я розумію, ніхто ні до кого не має. От перевізник, відповідно, власник транспортного засобу, водій там ремонтують автобус, а інша сторона, напевно, також вони там дійшли спільного консенсу. Тим більше, що автобус був застрахований, там страховий випадок має працювати. Що стосується водія, то і була проведена експертиза, він перебував в тверезому стані. Кажуть, що стався напад епілепсії. Чи правда це? Напад епілепсії, це лікарями не підтверджено. До цього в нього, згідно пояснень перевізника, який обслуговує даний маршрут, до нього цього часу таких не було. Певно, він обстежиться більш досконало в лікарів. Але в нього всі відповідні дозвільні документи є на відповідність на керування автобусом і для перевезення пасажирів. Десь, можливо, людський фактор десь працював, можливо, десь якесь хвилювання чи щось інші, якісь причини потягли на цьому. Але це був перший його робочий день, чи ні? Як пояснили, що так, але він вже водій стажем і мав відповідний стаж, досвід роботи. Але що виїхавши на маршрут, це так, перший його був обслуговувати цей маршрут. Перш ніж взяти водія на роботу, які тести він повинен скласти? Відповідно, це вже питання. Перш за все, він повинен мати відповідну категорію на керування автобусом. Це першочергове. І перевізник вже, зважаючи на, перш за все, на досвід роботи на цей, як він себе, можливо, характеризує з попереднього його місця проживання. Водій також має, і перевізник його ознайомлює з характеристикою маршруту, з особливостями проїзду по автобусному маршруту, тому що кожен маршрут має свої особливості руху. Такі характеристики він повинен ознайомитися, пройти якесь стажування там на це. Але якщо водії, фактично це контингент, який використовує, перевізники один і іншого знають фактично на це, то ось такі хоча б якісь першочергові, звісно, заходи, то і характеристики на водія, то перевізник, відповідно, і володіє цією інформацією. Дуже часто можна почути від перевізників, що бракує водіїв, і вони постійно в пошуку. І от, чи дійсно це так? Що про це знаєте? Дійсно, на сьогоднішній день
проблема кваліфікованих водіїв існує. Це не тільки в місті Луцьку, а й по інших обласних центрах, та й взагалі, напевно, по державі. Адже водії, які мають відповідну кваліфікацію, досвід роботи, чи там на пасажирських перевезеннях, чи на вантажних, в переважній більшості вони їдуть за кордон, працюють за кордоном, адже там і вищі заробітні плати. Але на сьогоднішній день, якщо брати от по місту Луцьку, будемо говорити, то ті автопідприємства, які здійснюють пасажирські перевезення, чи там приватні підприємці, які обслуговують міські маршрути, вони на сьогоднішній день діють в правовому полі. Ви знаєте, у нас працює система ОСОБ. Це кошти, які вони отримують від перевезень, вони є легальними. От, відповідно, з них сплачуються податки. Водії в обов'язковому порядку оформлені на роботу, стаж трудовий їм де. Це все є і також плюси в цьому на гаразд, але є така інформація, що через брак водіїв декотрим працівникам доводиться працювати по 16 годин кілька днів поспіль. Чи знаєте про таке? Ну, я читав з засобів масової інформації, соціальних мереж, що такі факти є, але є відповідно контролюючих органів, яких входить в компетенцію здійснення контролю саме за дотриманням і режиму праці і відпочинку водіїв. Відповідно, у нас паспорти маршрутів також складені, затверджені як перевізником, так і управлінням патрульної поліції, і організатором перевезень, де чітко і визначається і час відпочинку цих водіїв, і графіки руху по місту, їх треба обов'язково дотримуватися. А що це за контролюючі органи, що ви кажете, що вони мають слідкувати за цим? Так, це є відповідно Укртрансбезпека, якою також повноваження входить щодо здійснення контролю саме за режимом роботи і відпочинку праці водіїв. На сьогоднішній день ви вже, можливо, і знаєте, що періодично співробітники Укртрансбезпеки проводять такі рейдові перевірки щодо дотримання цих правил праці і відпочинку водіїв. От. Ну і якщо виявляють, напевно, такі порушення, то і згідно чинного законодавства там і штрафні санкції передбачені за це, але за недотримання цих правил. Про нові маршрутки цікаво з вами поговорити. Зараз вже протягом останніх кількох місяців ця тема обговорюється чи не найбільше, якщо говорити про транспорт громадський у Луцьку. І почнемо, можливо, з проблем, а вже потім про оновлень, тому що кажуть, що, наприклад, 10-й маршрут, якщо раніше інтервал руху був там 7-10 хвилин, то тепер можна чекати і 40, і 50 через те, що нових маршруток нібито менше, аніж було старих. Чи дійсно це так? Ну, на рахунок 40-50 хвилин це вже ця інформація не відповідає дійсності, тому що такий інтервал руху не передбачений паспортами і графіками затвердженими. От, розумієте, часто буває, наприклад, що люди відповідно, коли десь скаржаться чи чимось незадоволені, чи десь не можуть розібратися в ситуації, вони телефонують, але ми на сьогоднішній день за допомогою системи ОСОП ми можемо відслідкувати в той чи інший момент, був там автобус, перебував автобус, зупинявся чи не зупинявся. Зараз дійсно є окремі скарги від громадян щодо незупинки автобусів на зупинках, особливо в пікові години. Ну, перш за все, це пов'язано з автобусами з меншою пасажиромісткістю Богданами, адже ви знаєте, що на сьогоднішній день область і місто перебуває в червоній зоні карантині. Є певні обмеження щодо пасажирських перевезень. Це дійсно заборона перевозити понад сидячу місць для сидіння. Тому вже якщо водії, відповідно, всі місця для сидіння зайняті, то можливо, щоб не створювати цих конфліктних ситуацій, пасажир, водій, непорозуміння, то і можливо десь і не зупиняється, щоб пропустити ТРС. Що стосується графіків маршруту, то вони на сьогоднішній день, наприклад, якщо брати автобус Богдан з його пасажиромісткістю, це 38 пасажирів, але на сьогоднішній день, якщо ці автобуси з великою пасажиромісткістю, то в них тільки сидячих понад 40 місць для сидіння, і згідно
їхніх технічних характеристик, це 80 пасажирів, тобто в загальному вони можуть перевозити на цей. То, ну, про кількість автобусів на маршруті зменшилась вона чи ні? Так, звичайно. Якщо, наприклад, на автобусному маршруті було 10 Богданів, то на сьогоднішній день їх там 7 великих автобусів, 6 з великою пасажиромісткістю, тобто мається на увазі, якщо... Але максимальний інтервал руху тоді який? Ну, то збільшився, відповідно, 15-20 хвилин, але це на сьогоднішній день треба привикнути, що в нас не через кожні там 2 хвилини вже буде їхати на це. Є на сьогоднішній день мобільні додатки, які можна пасажирам використовувати, відслідкувати той чи інший, коли прибуває по графіку руху автобус, вийти на зупинку і доїхати, але це вже буде кращий автобус, кращого класу, пасажиромісткість більша і так далі. Тобто, ну, економічним перевізникам невигідно буде ж такою кількістю автобусів на це. Розумієте, що це питання вивчається. Скільки, який пасажиропотік, скільки людей перевозиться в пікові години навантаження. Крім того, що зрозуміти, є в нас і графіки вихідного дня, де також кількість, відповідно, автобусів на маршрутах на графік вихідного дня є меншою в зв'язку з тим, що, ну, вихідні дні пасажиропотік зменшується, не треба там такої кількості людей перевозити там на робочі місця і так далі. Але ж все ж таки всі маршрути працюють в цьому напрямку і перевозять людей. Наскільки відсотків нині громадський транспорт оновлений? Ну, що казати, оновлений, ну, десь на, будемо брати на відсотків, напевно, ще тільки десь 35-40%, але на сьогоднішній день йде взагалі... Це і про тролейбуси, і маршрутки, чи тільки про маршрутки? 35-40%? Ні, я тільки це сказав про автобуси, тролейбуси. Ви знаєте, що ми ще чекаємо також... нову ще партію від нашого автомобільного заводу тролейбусів. Там вже Луцька міська рада всі виконала умови щодо зобов'язань, які вона брала на це, але я також, ну, згідно інформації, не всі зобов'язання інші міста виконали по оплаті цих тролейбусів, тому зараз така затримка щодо поставки тролейбусів. Але, ну, я думаю, питання в ближайшим часом, я думаю, має вирішитися. От, що стосується автобусного парку, то жителі міста Луцька, напевно, також пам'ятають про те, що який був період переходу від тих маленьких автобусів, які, мікроавтобусів, які обслуговували міські маршрути, яких було в місті понад 300 на маршрутах до Богданів. От. Але на сьогоднішній день це також такий, в деякій мірі, можливо, і болісний перехід від цих автобусів, які вже на сьогоднішній день фізично вони вже застарілі. От, ми огляд проводили, багато з них навіть, ну, не пройшли цей, як сказати, огляд працівників наших, візуальний хоча б, от, де необхідно і оновлення цього автопарку, тому воно назріло, це питання, і воно актуальне. Як думаєте, за скільки часу автопарк оновиться повністю? Це на сьогоднішній день ми хотілося б, звичайно, мати, щоб це був комунальний транспорт, але, ну, ще громада не зможе собі, напевно, дозволити таку кількість транспорту, щоб дійсно замінити його комунальним транспортом і здійснювати перевезення. Але це все залежить від тих перевізників, які, ну, на сьогоднішній день обслуговують маршрути. Є позитивна динаміка щодо заміни цих автобусів. Є на наш ринок перевезень міських, відповідно, зайшли нові перевізники, які здійснюють перевезення кращими класами автобусів. Відповідно, вже і з'являється така здорова конкуренція, яка існує між перевізниками. Тому і інші на сьогоднішній день вже перевізники, які мають у своїй власності і здійснюючи перевезення автобусами класу Богдан, вже на сьогоднішній день, ну, і готові до того, щоб і замінювати і ці Богдани на більш комфортабельні, кращі автобуси. Я думаю, що в ближайшому майбутньому це все буде, ну, проводитися, буде здійснювати.
вперед. З'явився у Луцьку новий 30-й маршрут. Можливо, будуть іще інші нові. Може, нам щось розкажете про? Можна сказати, він не новий старий маршрут. Він колись існував, був маршрут, але оскільки 251-й маршрут, він відповідно по договору закінчив свої перевезення. От, і в нас виникала необхідність все ж таки в межах громади здійснювати перевезення людей з села Забороль, Богушівка до обласного центру. От, тому і виникла така необхідність щодо відновлення цього автобусного маршруту. Але відповідно і в жовтні місяці звернулася до міста Луцька, до виконавчого комітету, до організатора перевезення з голова Підгацівської громади щодо подовження даного маршруту з вулиці Дубнівської до села Підгайці. За згодою перевізника і було цей маршрут подовжено, ну і буде здійснювати перевезення пасажирів на цьому автобусному маршруті. Що стосується відкриття нових маршрутів, то... Чи подовження, наприклад, маршрутів, як це відбулося з Підгайцями? Питання в тому, що на сьогоднішній день вже в жовтні місяці нам згідно закону України про автомобільний транспорт надали право організовувати маршрути приміські в межах територіальної громади. На сьогоднішній день у нас були вже оголошені ряд конкурсів і планується оголошувати конкурси на проведення приміських перевезень в межах нашої Луцької міської територіальної громади. Це напрямок Клепачів, Кульчин, от Жидичі, Небіжка, Липляни. Ось і були оголошені конкурси, вже проходили на цей. Далі в нас також буде оголошено конкурс на перевезення пасажирів з села Кульчин. Також там договори закінчуються, як наш міський договір, так і обласний договір. Але тут же організатором буде виступати перевезення, організатором буде Луцька міська територіальна громада, виконавчий комітет. Ще із соціальних мереж є у нас запитання від людей. От ви вже розповідали про те, що маршрутки десь не зупиняються, і це є проблемою. І, зокрема, пишуть, от, наприклад, пані Людмила, що не зупиняються і дітям навіть не у час пік, тому що, наскільки я розумію, пів ціни, і я її процитую, дитина вийшла зі школи 22 і хотіла доїхати додому, те, що пам'ятає, не зупинились жовті 29 і 31 і нова десятка. Як з тим боротися і куди звертатися, от коли маршрутка не зупиняється, чи це є систематично, куди телефонувати? Це, можливо, десь поодиничні факти, але на цей... Ну, треба більше було б інформації, де це саме було, на якій зупинці, і ми могли б по системі відслідкувати на це. Тому що на сьогоднішній день нам система навіть дає можливість в ці години, який водій навіть керував транспортним засобом, і вже тоді перевізника конкретно запитувати, чого водій не зупинився, які були причини незупинки на це. От, що стосується, наприклад, наповненості того чи іншого автобуса, то ви знаєте, що в кожному автобусі, який обслуговує наші міські і приміські маршрути, також встановлена система і відеонагляду. Також можна переглянути, це в нас є відповідні доступи до того, щоб переглянути, чи була наповненість цієї маршрутки пасажирами, чи там були вільні місця для пасажирів, ні. Але це все, ну, також і на такій відповідальності тих же самих водіїв на це щодо зупинки неповнолітньому на зупинці громадського транспорту. Але ще не думаю, що вже десь там такі факти на це. Якщо такі факти, ми, звичайно, реагуємо на це, проводимо відповідні бесіди з перевізниками, телефонуємо їх, ставимо їх до відома. Вони, відповідно, при проведенні інструктажів з водіями також на це наголошують, на це, бо це такі ганебні факти, які, ну, не дають такого позитивного іміджу для перевізників і для... нас. Добре, не зупиняється дитині, наприклад, напевно, був десь не зовсім гречним водій, потрібно поскаржитись. Там, наприклад, обдерте сидіння або стілець, як ми пам'ятаємо, що дещодавно було замість такого сидіння. Куди звертатись, куди дзвонити? У нас у місті, відповідно, працює гаряча лінія служби 1580.
колеся, де всі звернення громадян акумулюються, відповідно, по напрямках вже службової діяльності відповідних структурних підрозділів Луцької міської ради, вони розвивали на цей. Крім того, на сьогоднішній день вже в нас працює єдиний сайт Луцької міської ради, що стосується транспорту, там також є, можна подати звернення, яке буде розглядатися, є відповідно там процес реєстрації на цьому сайті. От, і ці звернення всі ми розглядаємо. От, відповіді даємо тим заявникам, які звернулися. От, інформуємо про ці порушення перевізників. Якщо треба, виходимо, виїжджаємо на перевірки, перевіряти їх. Якщо ці десь є, вбачається вже систематичність цих порушень, відповідно реагуємо, вже видаємо відповідні приписи на усунення цих перевізників. Про усунення цих недоліків під час перевезень, адже все сам процес перевезення, воно він передбачений і діючими договорами на перевезення і так далі. Тим більше, якщо ви знаєте, ми проводили перевірки і багато лучан скаржилося на відсутність транспорту в вечірній час після 21-ї години. Це зараз на сьогоднішній день ситуація не кардинально змінилася. От, адже в жовтні було розірвано договір на перевезення пасажирів в місті Луцьку з одним із перевізників зразу ж по трьох автобусних маршрутах. На сьогоднішній день перевезення здійснюють інші перевізники, і перевезення здійснюється в вечірній час, і соціальні мережі також реагують, і засоби масової інформації дякують за те, що вже в вечірній час налагодилася робота громадського транспорту. При яких умовах розірвати договір з перевізником може Луцька міська рада? Невиконання умов договорів. Але є відповідна процедура, це все прописано в договорах. Звичайно, що це і не виставлення тої кількості транспорту, який передбачений договорами на маршрут, використання транспорту іншого, який не передбачений договором, наприклад. Інші порушення, які впливають на якість перевезень, і якщо більше як три-чотири приписи протягом календарного року, от тоді перевізника маємо викликати на звіт. Він повинен прозвітуватися про свою роботу щодо здійснення перевезень. От, ну і тоді вже рішення приймає організатор перевезення, організатор є виконавчий комітет Луцької міської ради. Ви вже говорили про конкуренцію, що вона з'являється нині на ринку перевізників, але в принципі цікаво, чи, наприклад, якщо усунути через там недоброякісне виконання тих чи тих послуг перевізника, чи з'явиться йому заміна? Чи немає з тим проблем, як раніше от було, ще там років 3-4, коли казали, що якщо той перевізник не буде на тому маршруті, то туди не прийде ніхто. Чи є нині такі маршрути? Так, ситуація на даний момент змінилася, тому що ця конкуренція, вона дала поштовх, перш за все, до виконання більш якісних послуг. От, і на сьогоднішній день вже перевізники самі запитують, чи не будемо ми десь оголошувати конкурси, чи якісь плануються нові відкриття маршрутів щодо використання своїх транспортних засобів на тих чи інших маршрутах. Конкурси будуть оголошуватися, вони в нас оголошуються і публікується в засобах масової інформації, безпосередньо в газеті «Луцький замок» є умови конкурсу. Ви знаєте, що ми вже орієнтуємося на міський транспорт екологічного стандарту Євро-5, більша пасажиромісткість. Ну, конкурси будуть оголошуватися і, будь ласка, приймають участь на здійснення перевезення в місті Луцьку. Ще хочу знову повернутись до питання із соцмереж. Пан Ігор писав, що в районі ЛПЗ курсує мало транспорту і звідти важко виїхати на роботу. Це я його цитую, але я, в принципі, промоніторила, що пишуть про район ЛПЗ, тобто це не один пан Ігор такий. Багато людей кажуть, що дійсно маршруток недостатньо. Що думаєте про це? Не розумію, як недостатньо такій кількості. Перше, що з району ЛПЗ і здійснюють перевезення не тільки маршрутними транспортними засобами, автобусами, але й тролейбусами. От, на це, яка мережа дозволяє на це. Крім того,
здійснюється перевезення з району ДПЗ і автобусний маршрут номер 10, і автобусний маршрут номер 11, і номер 28. От, і 9-й маршрут також проходить через районне ДПЗ. То на одного пана Ігоря, я не думаю, що взагалі, що це перше звернення таке, що з ДПЗ мав, можливо, десь якісь були звернення згідні щодо в вечірній час, це дійсно була проблема, але на сьогоднішній день, от, наприклад, 10-й маршрут ще до 23-ї години здійснював перевезення, і після 22-ї здійснює перевезення на цей. От, і інші, і з 9-кою зараз ситуація. На цей недостатньо було транспорту, але останнім часом вже ситуацію виправили. Скільки людей у день користується громадським транспортом, але от, зокрема, автобусами у Луцьку? Якщо брати статистичні дані, які, ну, згідно бази системи АСО, то щоденно в місті Луцьку перевозиться від 115 до, це в робочі дні мається на увазі, до 125 тисяч пасажирів. На вихідні менше, правильно? На вихідні менше, це порядка десь 60-65 тисяч, але це в загальному, що тролейбусом, що автобусом. Ну, звичайно, що левову частину пасажирів, це відсотків, напевно, десь 65-70%, це перевозиться автобусами на сьогоднішній день. Тролейбусами більше користуються, так, пільгова категорія, це люди, які мають відповідно пільги, пенсіонери, ну, інші пільгові категорії, тому що безкоштовний проїзд. От. Ну, але ж найбільш розвинута це і автобусна мережа, і тому ними більше користується. Після того, як Луцьк увійшов у червону зону, менше людей почали користуватись громадським транспортом? Чи цифра не змінилася? Ну, вона коливається в різний день по-іншому, але тут не можна так якось вже десь прив'язуватися до конкретних цифр на це, але працівники поліції, наскільки я володію інформацією, вони здійснювали рейдові перевірки і притягували перевізників, складали адміністративні матеріали щодо перевезення стоячих пасажирів. То зараз от і водії, і пасажироперевізники от якраз і, ну, мають дотримуватися цих карантинних обмежень, і користуючись нагодою, також хотів би звернутися до пасажирів, ставитися з розумінням до цієї ситуації, адже штрафні санкції за недотримання цих правил є дуже високими. Це 17 тисяч гривень штрафу, і на сьогоднішній день треба їх дотримуватися, адже така от ситуація склалась щодо ковіду. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Віктор Главічка, начальник відділу транспорту Луцької міської ради. Мене звати Наталка Коваль, це програма «Актуально». Побачимось.